Активні, усміхнені і вмотивовані та готові долати дистанцію у 21 кілометр. Вихідними у Хусті пройшов 6-й благодійний марафон на підтримку ЗСУ. Захід об'єднав близько 900 учасників з усієї країни, які приїхали на Закарпаття, аби не лише випробувати власні сили та подолати таку дистанцію, а й допомогти нашим захисникам, які сьогодні мужньо боронять батьківщину. Цього року ми вже передали два автомобілі, один для Національної гвардії, інший для 3-ї штурмової бригади. Про це буде звіт у соціальних мережах. Також ви побачите, у нас викладені на сцені дрони. Це будуть для 3-ї бригади, а також для бригади птахів Мадяра. Хуст вже став справжньою спортивною столицею Закарпаття та радо приймає гостей і популяризує такого роду ініціативи. Вже стало традицією проводити оцей марафон, масовий такий марафон у Хусті. І мені дуже приємно і нашій громаді, що ми в черговий раз приймаємо стільки гостей, які сьогодні підтримують Збройні Сили України. Цей марафон проводиться в підтримку Збройних Сил України. Звичайно, хотіло б і сказати тим, хто це організовує, за тих, хто це організовує. Андрій Козир – це натхненник наш, це наш місцевий спортсмен і завжди організатор дуже хороший. Спасибі військовій обласній державній адміністрації, яка долучилася і долучається вже не перший раз. Першому заступнику Мирославу Білецькому, який вже приймає і сам участь. Справді, сьогодні всі ми знаємо і розуміємо, що Закарпаття є тим регіоном, в якому наші громадяни почуваються найбільш безпечно. І одним із на ряді з рештою обов'язків, які стоять перед Закарпатською обласною військовою адміністрацією, це зробити для людей щось таке, що було доступно у мирний час. Дуже сподіваємося, що такі заходи ми зорганізуємо ще декілька протягом року. Цей захід виключно на підтримку наших Збройних Сил. До старту готуються заступники голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький та Василь Іванчо. Посадовці – постійні учасники таких заходів та кажуть, що коли популяризація активного способу життя поєднується з доброю справою, не змогли не підтримати ініціативу. Ми зібрали не тільки на дрони, на автомобілі. Це не прості дрони, вони досить потужні. Я також дякую всім, хто долучився до цього, крім, маю на увазі, учасників змагання, у нас ще є волонтери. Кожний крок, який ми робимо тут, кожна гривня, яку ми збираємо, це йде для нашої перемоги, це йде для перемоги України над російським загарбником. Долучилися і військовослужбовці. Рух – це життя, це завжди здорово, це завжди добре і це завжди корисно. Чим добре поєднувати такі заходи із благодійними зборами? Ну, по-перше, ми зібралися тут на цей старт тільки завдяки тим хлопцям, які зараз захищають нас в зонах бойових дій. Моя задача, от у мене тут прапорець такий, там пише година 30, я буду таким провідником на цей результат. Люди, котрі захочуть подолати 21 кілометр за годину 30, будуть бачити мій прапорець, триматися за мною і зможуть це зробити. Після розминки приготувалися та готові стартувати. Учасники долали три дистанції. Перша – напівмарафон протяжністю 21 кілометр, дистанцію 5 кілометрів та організували однокілометровий забіг для дітей. Рекордна кількість учасників на всіх дистанціях – це 900 учасників. Дистанції є 21 кілометр. Також ця дистанція ділиться для двох учасників естафетно по 10,5 або для чотирьох учасників по 5 кілометрів – 250 метрів. Також є дитячі забіги на різні дистанції і дистанція в 1 кілометр. Захід є повністю благодійним. Пан Сергій фінішував першим. Чоловік зробив це за 1 годину 8 хвилин. Я почав бігати під час коронавірусу і кожен день тренуюсь з того дня, тому готувався до цього. Були у вас сподівання, що пробіжите перше? Так, звичайно, як інакше. Я бігав і 10, і 21, але естафету – це перший раз в такому класному, красивому місті. Велике вам дякую. Займаюся легкою атлетикою. Ну, у своїй віковій категорії є багаторазовим чемпіоном України на дистанціях 5 тисяч метрів. Я біжав етап 5 кілометрів 250 метрів за менше, ніж за 17 хвилин, здається. Ну, середній темп, напевно, десь вийшов 3.10-3.15.
За 1 годину та 31 хвилину свою дистанцію подолав Мирослав Білецький. Зізнається, траса була хорошою, та маршрут дався не так легко. Розповідає, кожен мав можливість відчути, як важко нашим героям, які щодня боронять країну у важких умовах. Мені здається, що 1:30, 1:05 було важко. Ще раз доказує те, що треба тренуватися. Треба розуміти, наскільки важко нашим героям, нашим захисникам. Разом під час заходу вдалося зібрати кошти на 66 дронів для бійців 3-ї окремої штурмової бригади. Це дуже гарні початки. На даний час Україна стоїть з одним таким спільним ворогом на сході з росіянами, а інший спільний ворог – це всередині нас, це демографічна криза. Нам треба популяризувати зараз усі заходи такого типу, аби не втратити просто українську націю. Вперше співпрацюємо з Закарпатською обласною військовою адміністрацією, з вашою громадою. Для активної оборони, в якій зараз знаходяться Сили оборони України, нам дійсно потрібні дуже ці гексакоптери, завдячуючи їм ми зможемо дистанційно мінувати логістичні шляхи ворога і таким чином не давати їх просування механізованих військ ворога. Аналогічні заходи планують провести в Ужгороді та Мукачеві, а на закриття сезону знов долатимуть дистанцію у місті Хуст.